В області відновили 9,5 кілометрів головного міжнародного маршруту. Ремонт дороги М-06 Київ-Чоп увійшов до програми «Велике будівництво». Упродовж минулого року фахівці відновлювали найпроблемніші ділянки маршруту. За цей період капітально відремонтували 9,5 кілометрів автошляху. У службі автомобільних доріг в Закарпатській області повідомили, що роботи на дорозі міжнародного значення М-06 продовжать вже цього року.